вітаю. Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Новорічні ялинки на друзки. У місті працюють понад 60 майданчиків, куди можна звозити ялинки. Звідти подроблені деревця йдуть на корм тваринам та на опалення. У Дніпрі не буде офіційних місць для купання на водохреще. Міська влада скасувала святкові заходи через карантинні обмеження. Українською «Будь ласка». Із 16 січня сфера послуг перейшла на державну мову спілкування із клієнтами та відвідувачами. Чи готові працівники магазинів, аптек та кав'ярень до спілкування українською, перевіряли журналісти відкритого. Вони вистояли, не вистояв бетон. У Дніпрі вшанували пам'ять полеглих під час боїв за Донецький аеропорт. І тепер про це та інше більш детально. 220 нових захворілих та майже 500 одужавших – такі дані захворюваності на COVID-19 за попередню добу на Дніпропетровщині. Завантаженість ліжок у госпітальних базах майже 30%. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом з початку пандемії в регіоні зареєстрували 64,5 тисячі COVID-інфікованих. Наразі в області роблять тести на COVID в 33 державах. Державних і приватних лабораторіях. Загалом по Україні за добу 3034 нові випадки коронавірусу. Найбільше нових хворих у Миколаївській області та столиці. Тим часом за добу понад 5 тисяч українців побороли недугу. Ми вважаємо, все рівно ситуація з COVID-19 є достатньо напружена. Все ж таки та кількість захворівших, яка є, вона залишається ще на достатньо високому рівні, змушує нас триматися карантину. В нас залишився тиждень такого карантину з посиленими обмеженими заходами. Давайте всі їх дочекаємось, пройдемо цей тиждень, щоб потім почали поступово повертатися до більш, скажімо так, комфортного життя. Після 24 січня Україна повернеться до адаптивного карантину. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Можна буде проводити концерти, спортивні, соціальні, релігійні та інші заходи з обмеженням у 20 людей. Кінотеатри та театри зможуть запрацювати наполовину. Щодо школярів, то вийти на навчання зможуть хіба що учні початкової школи. Всі інші за сприятливою ситуації продовжать навчання за змішаною формою. Однак остаточне рішення МОЗ і Міносвіти ще не ухвалили. Тим часом на Дніпропетровщині фахівці перевіряли громадські заклади на дотримання карантинних вимог та обмежень. Представники Держпродспоживслужби проінспектували у регіоні понад 8 сотень суб'єктів господарювання. Кажуть, підприємці регулярно порушують карантинні обмеження. Так, за минулий тиждень на них склали 5 адміністративних протоколів та 171 припис щодо усунення порушень. Як правило, суб'єкти господарювання продовжують допускати такі порушення, як обслуговування населення без засобів індивідуального захисту, тобто без масок. Самі інколи якби ігнорують використання працівники засобів індивідуального захисту, не завжди одягнені. Також суб'єктами господарювання має місце порушення те, що не створені умови для дотримання особистої гігієни працівниками або відсутні антисептики на вході до закладу. За тиждень від початку реєстрації на пробне ЗНО в Україні вже подали заявки майже 63 тисячі людей. З них офіційно зареєстровані, тобто ті, хто оплатили сесію тестування, майже 13 тисяч. Обрати можна один з 12 предметів. Найчастіше віддають перевагу тесту з української мови та літератури. Далі йдуть історія України та математика, повідомляють у Міносвіти. На Дніпропетровщині ж свої заявки на участь у пробному іспиті подали вже 5,5 тисяч абітурієнтів.
Дата відома. Вибори ректора Дніпровського національного університету призначили на 8 квітня. Таке рішення ухвалило Міносвіти. Нагадаємо, в ДНУ вже відбулися 2 тури виборів ректора, але обрати очільника закладу так і не змогли. Жоден з кандидатів не набрав більше 50% голосів. На вакантну посаду, кажуть ОМОН, можуть претендувати громадяни України, які вільно володіють українською, мають вчене звання та ступінь, а також працюють у сфері освіти понад 10 років. Подати заяву претенденти на посаду можуть до 13 березня. Поки обов'язки ректора ДНУ виконує деканка юридичного факультету Ольга Соколенко. Вже завтра, 19 січня, в Україні святкують Хрещення Господнє. Віряни переконують, вода у цей день цілюща, тому традиційно пірнають в ополонку. Однак медики застерігають, у такий спосіб можна не лише не поправити здоров'я, а й навпаки – нашкодити. Про те, як правильно підготуватися до зимових пірнань, знає наша Дар'я Пшенична. Водохреща – завершальне свято Різдвяно-новорічного циклу. У цей день у православних храмах проводять ранкове богослужіння та освячують воду. А опісля всі бажаючі можуть зануритися в ополонку. Родина Донченків до зимових пірнань давно готова. Протягом багатьох років традиційно купаються в крижаній воді. Кажуть, такий спосіб життя не тільки загартовує тіло, але й покращує родинні стосунки. Це дуже сплачує сім'ю. Вот, и это общее хобби, это образ жизни. И мы подаем пример подрастающему поколению. Подаємо примір в першу чергу нашому ребенку. Легка зарядка під приємну музику і вперед до води. Та спочатку родинний девіз. За чим йдемо в воду? За здоров'ям. Совершенство тіла. Нет предела. Температура на дворі мінус 15. Навіть у теплому одязі мороз пробирає до кісток. Але родині Донченків це тільки в радість. Красота. Пірнати у крижану воду можна далеко не всім, наголошують лікарі. Відмовитися від екстриму варто тим, хто має проблеми із серцем, гіпертонією, порушення кровообігу, інфекційні та гінекологічні захворювання. Перед купанням не можна пити гарячі напої, а тим більше – алкоголь. Перебувати у воді краще не більше хвилини. Великий ризик – отримати спазм сосудів, отримати сердечний приступ, судороги при окунанні. Поэтому нужно быть очень аккуратным. Даже здоровым людям, которые не проходили никакую подготовку, но хотят окунаться в прорубь, необходимо в первую очередь измерить артериальное давление. Якщо ж ви все-таки вирішили зануритися, треба підготуватися. Краще заздалегідь. Приймати контрастний душ та розминатися на свіжому повітрі, говорять фахівці. Вийшли з води. Теплою водою полили кінцівки, щоб повернути рухому активність, обтерлися. Якщо це сильний мороз, не розтираємося, а просто промокуємо своє тіло, тому що можна пошкодити шкіру, і одразу одягаємося. Щодо підготовки духовної, то священнослужитель отець Анатолій переконує, купання в ополонці – це не церковний обряд, а народна традиція. Говорить, готуватися до свята потрібно свідомо, а якщо і заходити у воду, то з молитвою та вірою. Хрещенська вода, вона має цілительні свойства. І чоловік, прибігаючи к этой святой воді, він отримує свого роду таку необыкновенную силу, яка дає нам возможность исправиться, дает нам возможность оздоровиться. Бытует мнение, что крещенская вода омывает грехи. Это неправильное мнение, потому что омывает грехи только таинство крещения и таинство святого покаяния. Загалом щорічно у Дніпропетровській області на водохреще у воду занурюється майже 1000 людей. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Василь Самовар та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі не буде офіційних місць для купання на водохреще, заявили у міській раді. Там кажуть, це через карантинні обмеження і загальноміські святкові заходи. Тим часом православні священики зауважили, занурення в проруб не обов'язкове, адже навіть у Біблії про нього не згадується. Це не релігійний обряд, а швидше народна традиція, яка жодним чином не позбавляє людей гріхів. Тому краще не пірнати в крижану воду, а дотримуватися простих правил, не лаятися і не думати про погане.
Если же человека, а сейчас, к сожалению, так часто бывает, путает церковный праздник с поводом ко греху и занимается непотребством, то есть находится в состоянии алкогольного опьянения, совершенно не понимает, какой сегодня праздник. Вот все идут купаться, все окунаются в прорубь, и я пойду. Если он находится в состоянии хронических заболеваний, то, конечно, такому человеку окунаться не стоит. Это будет и грех ему, это будет и такое, знаете, дерзость такая нехорошая, и, конечно, он может повредить своему здоровью. Поліція просить допомоги у розшуку водія, який скоїв ДТП на Донецькому шосе, та встановити особу загиблої жінки. Нагадаємо, на вихідних навпроти заправки знайшли тіло жінки з травмами, характерними для ДТП. Попередньо дорожньо-транспортна пригода сталася о 16:45. Поки невідомо, потерпіла переходила дорогу чи йшла вздовж проїжджої частини. Але отримані травми виявилися несумісними із життям. Жінка померла на місці, водій з місця ДТП зник. Слідчі внесли відомості про ДТП до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті – від 3 до 8 років позбавлення волі. На вигляд жінці від 30 до 35 років, одягнена вона була в чорні штани та світлу курточку. І зараз правоохоронці відпрацьовують всі камери, які б могли зафіксувати якісь деталі дорожньо-транспортної пригоди. Поліція Дніпра звертається до всіх громадян. Якщо ви стали свідком чи маєте будь-яку інформацію щодо вказаної дорожньо-транспортної пригоди, звертатися на лінію 102. Вони вистояли, не вистояв бетон. У Дніпрі 16 січня згадали 6-ту річницю боїв за Донецький аеропорт. Масові заходи через локдаун скасували, тож на вуличній експозиції музею АТО зібралися лише зо 20 військових, волонтерів та небайдужих дніпрян. Вони запалили свічки прямо на музейних експонатах і в такий спосіб вшанували пам'ять полеглих. Шостий рік минув, як тривали бої за Донецький аеропорт, але танкіст Євген Нальота, який був там з літа 2014-го до останніх днів, пам'ятає все, наче то було вчора. Фотографія зроблена непосередньо моїм екіпажем. І в мене є ця фотографія, і мого наводчика є. Це перший підбитий танк в Донецькому аеропорту. Вже їх немає на озброєнні, навіть, мабуть, на хранилищі немає. Де вони його достали, ми навіть самі не знаємо. Це Т-64А. Він пішов у перший бій в день свого народження, на світанку 3 серпня. Каже, спочатку українські бійці почували себе доволі спокійно, аж поки не стався Іловайськ. Бої за нього змінили хід подій. Почалися 242 дні боїв вже за Литовище. Діяти доводилося всупереч військовій науці. Іноді – здоровому глузду. Російські противники дивувалися та злилися стійкості українських вояків. У народі ж їх гордо називали кіборгами. Храбрі не бувають живими, я скажу. Тобто ми люди, в нас є страх. Так, ми діємо логічно, діємо професіонально, але те, що відбувало тоді, це стійкість людей, мужество. Може те, що вони так казали, що ми не зможемо, а ми доказували в першу чергу собі, що ми зможемо, ми вистоїмо. Тих, хто загинув у боях, і тих, хто вийшов з боїв живими, згадували у Дніпрі біля вуличної експозиції музею АТО. Щоправда, з рахуванням карантинних обмежень. Волонтери, військові та небайдужі дніпряни запалили свічки прямо на музейних експонатах і в снігових заметах. На жаль, не можемо відкривати експозицію, тому не запрошуємо людей, які, ми знаємо, дуже хотіли би сюди прийти і саме так вшанувати пам'ять наших кіборгів. Але ми запропонували запалити свічки у себе вдома, в своїх серцях, на своїх підвіконнях, тобто, щоб люди згадали героїв, які залишилися там назавжди. На церемонії пам'яті також підняли стяг 93-ї окремої механізованої бригади, бійців якої в обороні було найбільше. Історія захисту Донецького Литовища, кажуть історики, стала свідченням міцності і обороноздатності української армії. 242 дні відірвання до основних комунікацій, будучи в повному оточенні, вони зробили справжнє диво, да, тому що вони вибудували так правильно ту оборону, вони зайняли так ті позиції, вони врилися в землю і вони витримали.
За офіційними даними, у боях за Донецький аеропорт було поранено 440 українських військових. 101 військовий загинув, ще 9 вважаються зниклими безвісти. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». 5 років на сторожі правопорядку. Дніпровська патрульна поліція відсвяткувала свій перший ювілей. Кращих поліціянтів, їх 153, відзначили подяками, грамотами та нагородами. Проте через локдаун та карантинні обмеження нагородили лише 40. Інших вітатимуть згодом, по черзі повідомили у прес-службі відомства. Нагадаємо, Дніпро стало 9-м містом в Україні, де запрацювала нова патрульна поліція. 17 січня 2016 року на фестивалі в Вальному причалі присягу прийняли 950 правоохоронців. Наразі в лавах відомства служать майже 900 поліціянтів. Працював механіком на металургійному виробництві. За 5 років, одним словом, не можна виразити, сказати, що це було. Це було і сумно, і весело, цікаво, інколи страшно, але так вважаю, воно того варто. Служба, звісно, нелегка, але досить цікава. Є ризики, є втрати. Наш 4-й батальйон поніс ці втрати, Артем і Оля, які загинули на автовокзалі. Ми завжди їх пам'ятаємо. Але кожну зміну виходимо, сподіваємось повернутися живими, здоровими додому і допомогти громадянам нашого міста. Українською «Будь ласка». Із 16 січня сфера послуг перейшла на державну мову спілкування із клієнтами та відвідувачами. Набрала чинності 30 стаття закону про мову. Чи готові працівники магазинів, аптек та кав'ярень до спілкування українською? Дізнавалась Марія Трибушенко. Доброго дня. Скажіть, яка у вас є кава? Різна. Є арабіка та робуста. З однієї з точок кави на виніс лунає українська мова. Тут про нові вимоги спілкування українською знають. Проте бариста Кирило зізнається, зустрічати клієнтів державною мовою для нього поки незвично. Мені незручно навіть зараз, тому що я розмовляю російською мовою вдома та на вулиці. Я не вважаю, що це потрібно. І в сфері обслуговування та в інших сферах. В аптеці перевірку теж пройшли. До покупців звертаються українською. Зручно, незручно, але треба переходити, бо це державна мова. А от на міні-ринку в середмісті Дніпра все ще багато вивісок російською. Через локдаун непродовольчі кіоски зачинені, тому заходимо в магазин солодощів по сусідству. Тут всі написи державною мовою. Доброго дня. Доброго. Скажіть, які у вас є цукерки? Пташине молочко, столічний, стріла, будь ласка. В іншій ядці продавчиня закону дотримується. Проте, каже, мовними нововведеннями не задоволена. Мені це не подобається, тому що силою ніхто не може заставити розмовляти на якійсь там мові. Я знаю і українську, і російську, але мені не подобається цей дебілізм. В одній з популярних пекарень Дніпра якраз почали змінювати цінники на українські. Чому у вас написи російською мовою? Ми от переділюємо. Ви ж знали, що 16 січня закон? Так. Да. А чому ви російською розмовляєте? Ще я не вмію по-українськи розмовляти. Інформація про товари може дублюватися іншою мовою. Крім того, перейти на російську продавець зможе лише у тому випадку, коли про це попросить клієнт. Взагалі це дуже правильна ідея, тобто спілкуватися українською мовою. Це державна мова, якою має володіти кожна людина. І якщо це є в сфері обслуговування, вона спонукає людей спілкуватися українською. Для мене все одно по язик буде. Я вважаю, що, мабуть, чоловік, на якому язикі комфортніше спілкуватися, краще на такому і спілкуватися. Тому що якщо чоловік, наприклад, вирос в русскоязичному обществі, як йому розмовляти на українському, якщо йому неудобно? Що мова не грає ролі взагалі. Любити країну треба на рідній мові. У мене рідна російська мова, я з вами розмовляю українською. Якщо обслуговувати українською вас відмовляються, ви можете звернутися до керівництва закладу або на гарячу лінію установи. Якщо і там відмова, можна надіслати скаргу до мовного омбудсмена. На порушників чекає штраф від 5 тисяч до 6 800 гривень. Щодо штрафів. По-перше, вони не стосуються громадян і жодним чином не можуть застосовуватися до відвідувачів чи клієнтів.
Говорячи про штрафи, йдеться саме про суб'єкти господарювання. І тільки у випадку, якщо їхні працівники відмовляться спілкуватися українською мовою. Але важливо зрозуміти, що штрафи не самоціль. Накладати їх просто так ніхто не вправі. Тільки за умови фіксації випадків порушень та винесення спершу попередження, яке має бути виправлено впродовж року. Штрафи за порушення закону про мову почнуть діяти із 16 червня 2022 року. Тож у працівників кафе, перукарень та АЗС є час призвичайтися до нових правил. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На 30% знизиться ціна на газ. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, уряд зафіксував граничну позначку на газову ціну. Вона становитиме 6 гривень 99 копійок за кубометр, і газопостачальники не зможуть встановлювати ціну вище. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище ніж 6 гривень 99 копійок за куб постачальники газу не зможуть піднімати ціну. Отже, після сьогоднішнього рішення ціна на газ для українців в середньому знизиться на 30%. При цьому для частини наших громадян це буде зменшення майже на 40%. На вулиці мінус 15, а у власному будинку не зігрітися. На вихідних 300 абонентів Шевченківського району Дніпра залишилися без світла та опалення. Все через аварію на високовольтній лінії, що знеструмила кілька підстанцій. Вмиті відновити електропостачання не вдалося, тож людям довелося померзнути і посидіти при свічках. Більше в наступному сюжеті. Дніпрянин Валерій Кудрявцев розповідає, коли вимикається світло, зупиняється й газовий котел, що опалює його будинок, бо працює він від електромережі. Так сталося і на вихідних. Каже, тільки-но зникло світло, температура почала падати. Бо ж на дворі мінус 15, тому вже за годину-півтори в помешканні стало зимно. Весь цикл отоплення зупиняється. Котел сам, в принципі, працює, але движення води нету по системі і греється тільки вода в котлі. Батареї, виходить, остивають моментально. О пів на 10-ту вечора у суботу в Шевченківському районі Дніпра зникне електрика десь на 10 вулицях. Зокрема, без світла та опалення залишилися приватні будинки по вулицях Козакова, Гагаріна, Болгарська, Месарош, Батарейна. Мережа вибухнула гнівними дописами дніпрян, бо ж за вікном великий мінус, а в людей – газові котли, що працюють від електромережі. Дніпровській електромережі 8.45 світла нема. Будинок без опалення вже 6 годин. Коли відновити електропостачання? Світло знов відсутнє, а причини невідомі. Де світло? Шевченківський район Дніпра без світла. Вулиця генерала Пушкіна Катерини Месарош. В енергопостачальній компанії кажуть, проблема дійсно була. Все через аварію на високовольтній лінії. Вона знеструмила декілька станцій. В результаті без тепла та світла залишилися десь 300 абонентів. Дніпровські електричні мережі на постійній основі проводять масштабну модернізацію і реконструкцію мереж. Але ще є над чим працювати. Це показали сильні морози. В той період, коли одночасно вмикаються енергоємні прилади, проходять аварійні відключення. Аварійні бригади одразу виїхали на місце, кажуть енергетики. Однак полагодити все вночі не вдалося. Тому дніпряни рятувалися як могли, бо в деяких будинках температура не перевищувала плюс 15. Один з постраждалих написав у мережі. Як врятуватися у приватному будинку, де газовий котел працює від електромережі? Позакривали вікна і двері і чекали на чудо. Зараз я планую придбати акумулятор з інвертором, щоб коли ситуація повториться, хоча б мати можливість частково опалювати приміщення. Енергопостачання у Шевченківському районі Дніпра повністю відновили десь до 11 години 17 січня. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічні ялинки на друзки. Свята закінчилися, дніпряни позбуваються вічно-зелених красунь. У місті понад 60 майданчиків, куди можна звозити ялинки. Їх утилізують комунальники. Подрібнені деревця йдуть на корм тваринам та на опалення. Як правильно утилізувати святкове дерево, знає наша Галина Гусак. Ця сосна радувала співробітників відкритого протягом новорічних свят. Та нині вже час її позбутися. Як зробити це правильно, аби деревце ще принесло користь, спробуємо розібратися.
Прямуємо на робочу 81. Тут майданчик, де утилізують новорічні ялинки. Викидаємо сюди й нашу. Коли назбирається багато, приїжджає спецтехніка та подрібнює деревця. Далі їх використовують, зокрема, як паливо для приміщень зооконтролю, де живуть безпритульні тварини. Утеплюють друзками і лунки саджанців. Проте цьогоріч, каже представник міськради Віталій Сліпцов, у Дніпрі комунальники досі не розпиляли жодної ялинки. Бо на смітниках вони не залежуються. Здебільшого мешканці приватного сектору їх розбирають на дрова. Цей майданчик він був повністю заповнений новорічними ялинами за минулий тиждень. Але сьогодні, коли вийшли на роботу наші працівники, з'ясувалося, що ж за вихідні, за суботу та неділю майже всі ялини зникли з цього майданчика. Років 7 тому дніпровські комунальники переробляли сотні тисяч ялинок, говорить Віталій Сліпцов. Цьогоріч, каже, дніпряни купили лише із 40 тисяч новорічних дерев. Усіх, у кого вдома стояла жива вічно-зелена красуня, закликають зносити їх на спецмайданчики. Потрібно пам'ятати про те, що кожна викинута на смітник ялинка залишає за собою вуглецевий слід у вигляді 16 кілограм парникових газів. У Дніпрі понад 60 майданчиків, куди можна зносити ялинки до кінця січня. Їхні адреси на сайті Дніпровської міськради. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі вже скоро потепліше. Холодно. Зимова погода на території області протримається ще 3 дні. А потім, починаючи з 21 січня, на зміну холодному арктичному циклону прийде тепле повітря з півдня. Температурні позначки на вулиці вночі сягнуть 2-3 градусів морозу, а вдень до 8 градусів тепла. Втім, кажуть синоптики, до кінця січня ще сніжитиме. 21 січня вночі ще буде 11-16, місцями до 19 градусів морозу, вдень вже 1-6 морозу, а 22-23 вночі невеликий мінус, мінус 2, плюс 3 вдень від 1 до 4 градусів тепла, а там 23-го, по-моєму, 24-го, плюс 3, плюс 8 в день. В середині останньої декади січня очікуються опади. Я думаю, що це будуть змішані опади від снігу, мокрого снігу, може навіть і дощу. На цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. І залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!